20 мільйонам людей загрожує ураган Флоренс. Його вітри покривають територію майже таку ж, як площа усього штату Північна Кароліна. А це більше 130 тисяч квадратних кілометрів. Як готуються до негоди, дивіться далі. В американських штатах Вірджинія, Північна та Південна Кароліна – надзвичайний стан через ураган Флоренс. Починається надвечір, кажуть синоптики, нині ж стихія в Атлантичному океані. До Східного узбережжя рухається зі швидкістю 225 км на годину. У Південній Кароліні евакуйовують жителів. До безпечних районів відселити потрібно більш як мільйон людей. Територія, що на шляху урагану і у найбільшій небезпеці – це Вірджинія, Північна та Південна Кароліни. Ось цей регіон. Вони не бачили нічого схожого за останні 25-30 років, а може й взагалі ніколи. Надзвичайні обсяги води та сила. Не всі люди залишають домівки. В супермаркетах черги. Місцеві скуповують товари першої необхідності і дошки та мішки, аби захистити будинки. Ми маємо два генератори, багато бензину, вся техніка заправлена. Якщо мені знадобиться більше газу, я зможу взяти його зі свого автомобіля. Федеральна агенція з надзвичайних ситуацій привезла 8 мільйонів пляшок води та пакетів з їжею у штати, де очікують ураган. Приготували й брезенти, генератори, ковдри та мобільні ліжка. Наша команда здатна справлятися з великим напливом води. Ми маємо човни та людей, які вміють працювати в умовах стрімкої води та ознайомлені з різними видами морських рятувальних операцій. Статус Флоренс змінили з тропічного шторму на ураган. Він сформувався в Атлантичному океані. За 5-бальною шкалою Флоренс отримав оцінку 4. Христина Мельник, новини на Першому.